Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Прошу поділитися з нами своїми враженнями від участі у братній зустрічі єпископів обох обрядів. Як ви бачите зі своєї перспективи представника апостольської столиці такі зустрічі? Як вони проходять? В якій атмосфері? Чи ви задоволені співпрацею єпископів? Спільна зустріч, спільні реколекції. І спільна зустріч всіх католицьких єпископів України мала місце в Зарваниці. І коли я брав участь в Зарваниці в тих зустрічах, то для мене самого було дуже важливо відчути і молитву, тому що це місце паломництва, і спокій духовний, і потім вже розмовляти про різні питання, дуже конкретні. В час війни є і такі особисті питання, які стосуються гуманітарних речей різних, але не тільки. Це теж така зустріч, в час якої єпископи говорять і про звичайні питання. Тому що теж це дуже корисно зустрітись, подумати разом, як орієнтуватись, як діяти по різним або проблемам, по різним питанням. Була дуже гарна зустріч. Я щиро говорю, дуже конкретна, дуже шира і результативна, я б сказав. Ми мали, теж єпископи мали зустрічі теж з деякими представниками благодійних організацій стосовно допомоги і гуманітарної, і не тільки гуманітарної допомоги. І я впевнений, що ми не можемо працювати тільки людським разумом і мати таку зустріч в місці молитви нам надає таке не тільки натхнення, але і божественну благодать. Прошу сказати, чи були якісь відгуки зі сторони греко-католицьких єпископів, як їхні віряни сприймають перехід на новий календар? Чи легко їм пристосуватися до цієї реформи? Чи є якісь перші відгуки? Я особливо на спільної зустрічі про це не говорили. Ми мали інші питання, інші аспекти, про це не говорили. Для мене було б цікаво почути. Може бути, це зарано поки що. Тому що вже так, це 2 місяці, 3 місяці життя з новим календарем у греко-католиків, але Різдва поки що не було. І потім Пасха, коли буде, то побачимо. Які основні такі питання, які на даний момент повинні турбувати владу церкви? Чим вони повинні зайнятися в першу чергу, на вашу думку, як представника апостольської столиці, коли ви спостерігаєтеся? Ну, то, що є головне в час війни, коли ми маємо так багато дітей депортованих, так багато поранених і полонених, і так багато страждаючих. Тут головне – це пастирська робота з всіма цими категоріями людей. І пастирська робота тут в Україні, і комунікація зі Святим Престолом, як діяти разом, тут обидва аспекти. Це є наш найважливіший аспект, є багато-багато питань, аспектів, і такі зустрічі нам дуже допомагають разом вирішувати такі проблеми. Може бути, не вирішувати, але разом думати, як починати вирішувати. І таке останнє питання, таке підсумкове. Ми знаємо, що від вашого звернення до римо-католицьких єпископів вони сьогодні почали свої наради. З яким словом ви до них сьогодні звернулися? Що ви їм сьогодні говорили? Були різні аспекти. Я почав з цього, що в листопаді місяці, 9 листопада, я мав зустріч з папою, який серцем, він з Україною.
І він вдячен за кожну зустріч, яку має з єпископами з України, тому що для нього це дуже важливо почути. Я знаю, і ми всі бачимо, що в Україні є, ми маємо різні реакції на слова, на різні ініціативи, але серце папи це дуже ясно. Серце папи, воно з України. То я почав з цього. Для єпископів це ясно, але теж це потрібно підкреслити, про це говорити. Тому що це щось дуже важливо. Ми церква, ми єдина, наша сила є в єдності з Богом і між нами.